Світова спільнота завжди опікувалася і опікується питаннями соціальної відповідальності бізнесу. Діловий світ знає, що це є те, що є запорукою подальшого розвитку людських стосунків, людського фактору, людського потенціалу. Це те, що творює традиції сімейні для праці на підприємства. Це є те, що дає можливість опікуватись такою незахищеною сферою, як вчителя, пенсіонери, ветерани і інші сфери населення. Тому Центр соціального лідерства спільно з Українським національним комітетом вів такі позитивні традиції, які вже продовжуються другий рік. Ми опрацювали спільно стандарти. Це звітності, стандарти, які є для бізнесу, який займається питаннями соціальної відповідальності бізнесу. Тому ми плануємо найближчим часом втілити всі стандарти всесвітнього рівня спільно з Центром соціального лідерства для реалізації їх в Україні як масштабного проєкту, який, я думаю, буде підтриманий урядом. І я вважаю, що на заході, який ми проводимо, присутні і лідери соціального бізнесу, і представники влади, і представники виконавчої і законодавчої влади, тому що це є те єдине, яке об'єднує бізнес, владу і людей. Ми проводимо заход «Соціальне партнерство. Шлях до Європи», яким ми запрошуємо всіх лідерів громадських організацій, керівників потужних підприємств, малий і середній бізнес, а також владу для того, щоб поєднатись, поговорити про те, що дає цей напрямок, поговорити про ті стандарти, які ми будемо спільно опрацьовувати, і про те, як ми в єдності будемо вирішувати ці питання, який запорукує людський капітал, людський потенціал.